Добре, пригадую стан мобілізованості та національної згуртованості українців після Майдану. Люди дали мандат влади новому президенту, парламенту, уряду. Працюйте, підніміться над дрібними розрахунками, дійте разом. І якщо треба, чесно приймайте важкі рішення. Так я розумів і розумію волю країни. Але замість атмосфери надії, в повітрі. Відчуття пригніченості. Рік тривала кампанія з дискредитації уряду. Наші рішення були складними, непопулярними, але інших рецептів не існувало. Їх і немає. Уже скоро два місяці в країні триває кампанія з відставки Кабінету міністрів. Цей процес вже став майже карикатурним. За дебатами забуто про першу причину. Головна причина штучної кризи не політична. А етична і моральна. Наш уряд схвалив цілі і принципи, які відобразили колегіальну позицію: продовжити курс реформ і перешкодити будь-якому неконституційному впливу на виконавчу владу та запобігти корупції. Два тижні тому я запропонував законодавчо закріпити ці універсальні принципи як основу для руху країни. Моя пропозиція не отримала жодної відповіді, що дивує, Відсутність реакції означає, що криза не є урядовою. Це криза лідерства, національної відповідальності та моральних уявлень про те, як має діяти нова влада у великому значенні цього слова. Не прізвища чи персоналії, а саме етичні принципи є виходом з кризи. Кажу ці слова як реаліст з великим досвідом роботи в українській владі: не хочу нікому сподобатись красивою фразою. Я хочу, щоб ми знайшли сили піднятися над популізмом, примітивністю мислення та гнилими політичними практиками, які шукають в Україні спосіб для реваншу повернення. Наші внутрішні і зовнішні загрози залишаються надзвичайними, нам рівною мірою загрожують цілком реальні виклики політичної та економічної некерованості, фінансової нестабільності, міжнародної втоми від українського політичного класу. Не кажучи вже про російську військову агресію. Недарма в Кремлі анонсують із нетерпінням і очікують на заміну української влади. Вони добре пригадують політичну боротьбу в Україні 2006-2010 років. Взаємне поборення національних сил завжди приводить до влади Януковичів і окупантів. Безглуздий забіг на місці, який пригнічує країну, треба негайно припинити. Жодного руху немає. Нічого не змінюється, а сили втрачаються. Вихід з такого становища є. Він є перед нами. Перше, в рамках парламенту треба схвалити акт про принципи відносин у владі. З кризи довіри між партнерами і перед суспільством вийти можливо лише на основі етичних зобов'язань. В основу акту про засади взаємин у владі бачу універсальні ціли та принципи, схвалені нашим урядом. Етичні зобов'язання відтак мають стати юридичними. Ці принципи відображають спільну волю прискорити реформи, обмежити будь-які корупційні замахи і не допустити узурпації влади будь-яким її інститутом. Це і є нова українська політика. Співавторами такого закону бачу всіх членів нашої Європейської коаліції. Поява такого акта означатиме, що національний провід. І політичний клас готові та здатні до роботи на тривалу перспективу, як було обіцяно нашому народові.